Після сигналу тривоги у чергового рятувальника є 3 хвилини, щоб зібратися і виїхати на виклик. Далі можливі 2 сценарії – або, власне, рятувати, або шукати. Останнє трапляється частіше. Цього року на Дніпропетровщині з початку купального сезону, тобто з 1 червня, потонули 3 людей. Вони обирали так звані неофіційні місця відпочинку. Загалом за літо на водоймах області гине близько 40 людей, розповідає начальник водолазно-рятувальної групи Максим Гриценко. З них 80% – люди у нетверезому стані, решта – діти. Чоловіка можна, коли він тоне, його навіть можна не помітити. Він може спокійно, тихонько уйти під воду і не подати ніяких движений ні руками, ні крика. То, що там розказують і показують в телевізорах, то, що там чоловік машет руками, кричить, это не всегда такое есть. Как было на Приднепровском пляже, купалась куча людей, и один человек пропал, его даже никто не обратил внимания, что он пропал. Пан Максим зазначає, статистика потонулих значно зменшилася за час проведення профілактичних рейдів щодо поведінки на воді. І перше правило безпеки стосується саме купання на офіційних або відкритих пляжах. До них у Дніпрі відносять Монастирський та Мануйлівський. Там перед початком купального сезону обстежують і чистять дно, а протягом літа щодня чергують 3 рятувальника і 1 медик. Усі інші водойми є небезпечними для відпочинку. Були ми на Фрунзенському каналі, там все дно, от особливо, де тягають лижників, от цих там місце є, там все в камнях і в колесах. Ну, народ все одно йде туди, купається, їм говориться об этом, все одно ніхто нікого не слухає. На офіційних пляжах дуже рідко трапляються нещасні випадки, каже медик Андрій Булгаков. Найчастіше до нього звертаються із незначними порізами, укусами комах, підвищенням артеріального тиску. Останній випадок був поріз пальця ноги, тобто такий, наложена септична пов'язка. Ну, взагалі, такі случаї. П'яних багато на пляжі. Волонтери Червоного Хреста щовихідні проводять профілактичні заходи і навчають, що робити у ситуаціях перегріву або утоплення, при опіках, сонячних ударах тощо. Кожен, думаю, хоче знати, кожному буде полезно знати, що потрібно робити. Ведь це чисто така моральна норма, коли ти можеш спасти людину, чуєш якусь гордість. А частіше профілактикою безпеки на воді опікуються самі рятувальники. Вони разом з волонтерами збирають рейдові групи і на пляжах влаштовують майстер-класи з домедичної допомоги, спілкуються з відпочивальниками. Сподіваюся, ви дотримуєтесь правил безпеки відпочинку на воді. Я так, в принципі, їх знаю, але не завжди дотримуюся. Ну, наприклад, запливати за буйки. Що і як? Нормально. Пока еще никто не вытаскивал? Нет, поплавал и возвращаюсь обратно. Как вас зовут, ребята? Я Семен, Таша, моя сестра. Твоя сестра, ты знаешь, что нельзя заплывать на глубину? Ага. Без мамы никуда нельзя водичку лезть, знаешь? Угу. Смотри. А еще ты какие-нибудь правила знаешь? Да. Что тебе? Нельзя заплывать вон туда. На глубину? Да. Молодец. Очень хорошо, что обустроили ограждение в воде. Все-таки дети придерживаются и не заплывают. Ну, видят, по крайней мере, визуально, да, куда можно, а куда нельзя. Самое главное, деток не отпускать, да. Деткам объяснять по возможности, и чтобы детки своим друзьям рассказывали, все четко выполняли правила. Да. С детками никаких лишних напитков не употребляем, деток в поле зрения держим. І будемо тоді ми з вами відпочивати добре. Георгій Марков, Руслан Герасименко. Новини 9 каналу.